Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук. Для каналу Світ Казок. Розділ 29 ГЕК Рятує Вдову. Перше, що почув Тому п'ятницю вранці, була радісна новина. Вчора ввечері родина судді Течера, що їздила на канікули до Константинополя. Повернулася в містечко. Індія Джо і скарби миттю відійшли для Тома на другий план, і перше місце в його думках посіла Беккі. Вони зустрілись і чудово провели час, гуляючи в усякі ігри разом з іншими своїми шкільними товаришами. В кінці дня, на довершення всіх радощів, Том довідався ще про одну приємну новину: Беккі умовила свою матір призначити на завтра пікнік, що його так довго обіцяли і все відкладали. Дівчинка неймовірно раділа, Том теж був дуже щасливий. Ще до вечора запрошення було розіслано, і відразу всі діти містечка стали гарячково готуватися до свята. Розмовам про наступну мандрівку не було кінця. Том був такий схвильований, що довго не спав, і все сподівався, що гек ось ось нявкне у нього під вікном. Тоді він міг би здобути скарб, аби завтра здивувати й усіх учасників пікніка. Але надія його не справдилася. Цієї ночі гек не подав сигналу. Настав ранок. годині о десятій веселий і метушливий гурт зібрався у суді течера. Всі були готові до мандрівки. Дорослі тоді не мали звичаю псувати пікніків своєю присутністю. Вважалося, що діти спокійно можуть гуляти під крильцем кількох юних леді років 18 і кількох юних джентльменів років 23. Для пікніка було найнято старий пароплав. Який, звичайно, перевозив людей на другий берег. Весела юрба, навантажена кошиками з харчами, рушила вулицею. Сід хворів і не міг узяти участі у цій прогулянці. Мері лишилася вдома, щоб йому не було нудно. На прощання місіс Течер сказала Бекі, Ви повернетеся додому пізно. Мабуть, тобі дитинко краще переночувати в якої-небудь дівчинки, що живе біля пристані. Тоді я переночую у Сузі Гарпер, мамо. Дуже добре, отож побойтеся як слід, і все буде гаразд. Коли вони рушили, Том сказав Бекі Слухай, знаєш, що ми зробимо? До гарпорів не підемо, а виліземо на гору і переночуємо у вдови Дуглас. У неї буде вершкове морозиво, у неї воно буває майже щодня, і скільки, цілі гори, і вона дуже зрадіє, коли ми прийдемо. Ото буде весело. Потім Бекі на мить замислилася і спитала але що скаже мама? А як вона знатиме? Дівчинка знову подумала і нерішуче вимовила. Здається, це недобре, але. Чого але, дурниці, твоя мати не знатиме. Та й що ж тут поганого? Вона тільки хоче, щоб тобі було краще. Їй богу, вона сама послала б тебе туди, коли подумала про це. Я вже знаю. Щира гостинність вдови Дуглас була величезною спокусою. Думка про морозиво і наполегливість Тома зробили своє. Дівчинка погодилась ночувати у вдови. Діти вирішили нікому не казати про свої плани. Раптом Томові спало на думку, що цієї ночі гек може прийти і дати сигнал, і це помітно зіпсувало йому настрій. А все ж таки він не міг відмовитися од наміру погуляти у вдови Дуглас. І навіщо відмовлятися? міркував він. Учора ж не було сигналу. Чому ж він буде сьогодні? Сьогодні ввечері Тома, напевне, чекають веселощі, і думки про це переважили хистку надію на скарб. Як і кожний хлопчисько, він поступився перед дужчою спокусою і на деякий час навіть забув про скриньку з грошима. За три милі від містечка пароплав зупинився навпроти порослої лісом долини і причалив до берега. Юрба посунула на берег, і незабаром серед дерев і скелястих горбів. Залунали вигуки і сміх. Було випробувано найрізноманітніші способи втомитися, і помалу мандрівники повернулись до табору, озброївшись добрим апетитом. І почалося знищення смачних речей. Після бенкету, як слід відпочили, поговорили в холодку під широкими дубами. Трохи згодом хтось гукнув Хто хоче йти до печери? Виявилося, що всі хочуть. Дістали пачки свічок і всі рушили на гору. Вхід до печери був на пагорку, він нагадував літеру А, масивні дубові двері було не замкнено. Всередині була маленька кімната, холодна, як льодовня. Стіни її були з міцного каміння, створеного самою природою і вкритою краплями роси, наче холодним потом. Стояти в цій глибокій темряві і дивитися на зелену долину, залиту сонцем, це були поезія і таємничість. Та незабаром перше враження ослабло. І всі заходилися пустувати. Тільки хтось запалював свічку, як усі гуртом кидалися до нього, починалася боротьба, власник свічки відважно захищався, але її вибивали з рук на землю і гасили. В темряві лунав регіт, і гра починалася знову. Але все має свій кінець. Помалу процесія стала спускатися вздовж крутого спуску головної галереї. Вогни китьмяно блимали, освітлюючи стіни і скелі майже до того місця, де вони з'єднувалися як склепіння, на висоті 60 футів. Цей головний хід був завширшки з 8 або 10 футів, не більше. За кожні кілька кроків ще вужчі ходи відгалужувалися від нього обабіч, бо печера МакДугала була тільки величезним лабіринтом покручених і кривих коридорів, що сходились і знову розходились. Але нікуди не мали виходу. Говорили, що можна було блукати протягом довгих днів і ночей у цих заплутаних тріщинах та розколинах і ніколи не знайти виходу. Можна було спускатися нижче і нижче, і всюди було одне й те саме лабіринт під лабіринтом, без кінця. Жодна людина не знала, як слід печери то була неможлива річ. Більшість молодих людей вивчила тільки невелику частину її, звичайно, ніхто не наважувався йти далі. Том Соєр знав печеру не більше, ніж усі інші. Процесія пройшла головною галереєю щось із три чверті милі, а потім пари й кубки почали заходити в бічні ходи. Діти бігали по вузьких коридорах, зустрічали одне одного раптом у тих місцях, де коридори знову з'єднувалися. Так можна було загубити один одного на цілі півгодини, не виходячи за межі відомої частини печери. Помало мандрівники кубками вибігали до виходу, захекані, веселі, вкриті з голови до ніг свічним лоєм і глиною. На великий подив побачили, що гуляючи, ніхто не помітив, як летів час і наближається вечір. На пароплаві вже з півгодини дзвонили, скликаючи пасажирів. Всі були дуже задоволені весело проведеним днем. Коли навантажений цією дикою ватагою пароплав знову відчалив від берега і пішов по річці, Ніхто, крім капітана, не шкодував прогаяного часу. Гек стояв уже на варті, коли вогні пароплава пропливали повз пристань. На пароплаві було тихо, бо молодь уся принишкла, як це буває з людьми, які мало не до смерті втомилися. Гек здивувався, що це за судно і чому воно не зупиняється коло пристані. А потім він забув про пароплави і зосередив увагу на власній справі. Ніч ставала хмарною й темною. Пробило десять. Завмер гуркіт екіпажів, вогні почали гаснути, зникли останні перехожі. Містечко заснуло тихим сном, і маленький вартовий лишився один, віч на віч з тишею і привидами. Ось і одинадцять пробило, в корчмі погасли вогні. Тепер усюди була темрява. Довго, як здавалося, йому чекав гек, але нічого не сталося. В його душу закрався сумнів. Навіщо все це? Справді, навіщо? Чи не краще махнути на все рукою і піти спати? Раптом він почув якийсь шелест і миттю насторожився. Двері, що виходили в провулок, легенько прочинилися. Гек підскочив дорогу цегляного складу. За мить повз нього пройшло двоє людей, і в одного з них було начебто щось під рукою напевне, скринька, отже вони відносять кудись скарб. Що ж тепер робити? Покликати Тома це було б зовсім безглуздо. Вони за цей час підуть геть разом із кринькою, а потім їх ніколи не можна буде знайти. Ні, він стежитиме за ними, в таку темряву вони його не помітять. Отак, міркуючи собі, гек вийшов із засідки і пішов за волоцюгами тихо, як кішка, ступаючи босими ногами і тримаючись одних саме на такій віддалі, щоб вони не помітили його. Спочатку незнайомці йшли вулицею вздовж річки і минули три квартали, потім повернули ліворуч і перейшли вулицю. Після цього попрямували навпростець, поки не дійшли до стежки, що вела на пагорок, де стояв будинок удови. Цією стежкою вони стали видиратися. Обминули будинок старого валійця, що стояв на півдорозі до будинку вдови, і підіймалися і далі вгору. Гаразд, міркував гек. Вони хочуть закупати гроші в старій каменоломні. Але біля каменоломні ті двоє навіть і не зупинились. Вони йшли дедалі вгору та вгору, потім звернули на вузьку стежку між високими кущами і зникли в темряві. Гек підійшов ближче, бо інакше він їх ніяк не міг побачити. Хлопець пробіг трохи і стишився, боячись, що занадто поспішає. Ступив ще два-три кроки і зовсім зупинився, прислухався. Жодного звуку, тільки чути, як тьохкає у нього серце. На пагорку моторошно закричала сова, але кроків не чути О небо, невже все пропало? Гек уже хотів був тікати, коли хтось закашляв майже поруч. У гека, як йому здалося, серце от от вискочить з грудей. Але він подолав страх і лишився на місці, тремтячи всім тілом, ніби всі дванадцять пропасниць напало на нього зразу. З переляку він мало не впав на землю. Місце було знайоме, виявилося, що він стоїть біля паркана, що оточував маєток вдови Дуглас за п'ять кроків від перелазу. Чудово, думав він, хай закопують тут, принаймні неважко буде знайти. І ось почувся тихий голос голос індійця Джо. Чорт би її забрав. У неї, здається, гості. Там світло, хоч уже й пізно. Я щось не бачу світла. Це був голос того чужинця, якого вони бачили в зачарованому будинку. У гека серце захололо від жаху, так ось, кому вони думали помститися, найперше він хотів був утекти. Але потім пригадав, що вдова дуглас була не раз добра до нього, а ці люди, може, збираються вбити її, отже треба швидше її попередити. Та ні, у нього не стає духу. Та й ніколи не стане, адже вони можуть схопити його. Все це і ще багато іншого промайнуло у нього в голові, перш ніж Індія тих відповісти на останні слова чужинця Тобі кущі заважають, ось тут, бачиш? Так, у неї гості, по-моєму, чи не краще облишити це? Облишити, коли я назавжди виїжджаю звідси. Облишити, коли, може, більше такого випадку ніколи не трапиться. Ще раз кажу тобі, як і раніше казав, не треба мені її грошей, можеш їх собі взяти. Але її чоловік покривдив мене, не раз кривдив. Він був судею і запроторив мене до тюрми, як волоцюгу. І це ще не все, ні, не все. Це тільки найменша частка. Він велів мене відшмагати. Так, відшмагати нагаєм перед самою тюрмою, як негра, і все містечко дивилося на це. Відшмагав мене, розумієш. він познущався з мене і вмер. Але я поквитаюся з нею. Не вбивай її, не робити цього. Вбити її? Хто казав про це щонебудь? Я вбив би його, якби він би був тут, але не її. Коли хочеш помститися жінці, навіщо її вбивати? Спотворити її і край, вирізати ніздрі, обрізати вуха, як свині. О Боже, це тебе не питають. Краще мовчи, так буде безпечніше. Я прив'яжу її до ліжка, а помре від втрати крові. Хіба це буде моя провина? Я не плакатиму, якщо вона сконає. Друже мій, ти допоможеш мені. Для цього ти й прийшов сюди. Я не міг би зробити цього сам. Якщо ти злякаєшся, я вб'ю тебе, розумієш? Якщо ж мені доведеться вбити тебе, я вб'ю її теж, і тоді вже по вік не дізнаються, хто зробив це. Горазд, якщо робити, то зробимо. Що швидше, то краще, я весь аж тримчу. Зараз, а гості? Знаєш, ти щось лукавиш? Ні, ми зачекаємо, поки в домі погасять світло, поспішати нікуди. Гек відчув, що тепер мала настати тиша, річ іще страшніша, ніж ці розмови убивць. Він затамував подих і тихенько ступив крок назад. Ставив ногу обережно і міцно, старанно балансуючи і мало не падаючи. Так само обережно і з таким самим риском зробив він другий крок. Потім ще і ще. І раптом у нього під ногою тріснула суха галузка. Він затамував подих, зупинився і прислухався ані звуку, глибока тиша. Хлопець неймовірно зрадів, потім обережно повернувся між двома суцільними рядами кущів, як повертається пароплав у вузькій протоці, і швидко, але тихо подався далі. Дійшовши до каменоломні, він відчув себе у безпеці і помчав щодуху. Він спускався нижче й нижче, поки не добіг до будинку валіця. Гек загрюкав у двері і незабаром голови старого і його двох здоровених синів висунулися з вікон. Що за шум? Хто стокотить? Чого тобі треба? Пустіть мене мерщій, я розповім усе. «То хто ти такий? Гекель Берріфін, швидше, впустіть мене. Гекаль Фін? Це не таке ім'я, що перед ним розчинилися всі двері. Але впустіть його, хлопці, побачимо, в чому річ. Будь ласка, тільки не кажіть нікому, що це я сказав вам. Такі були перші слова гека, коли він увійшов до кімнати. Будь ласка, не кажіть, бо мене напевне вб'ють. Але вдова була така добра до мене, що я хочу сказати. Я скажу вам, коли пообіцяєте нікому не казати, що це я. Слово честі! У нього є щось розповісти. Це він не спроста», – вигукнув старий. Розповідай малий, ми нікому не скажемо, ніколи. За три хвилини старий з синами, добре озброєні, були вже на горі і навшпинки йшли стежкою між кущами, тримаючи зброю на поготові. Гек довів їх до цього місця, але далі не пішов. Він сховався за великим каменем і почав прислухатися. Настала напружена, тривожна тиша. Раптом почувся тріск пострілів і чейсь крик. Гек не став чекати далі. Він скочив і побіг з гори так швидко, як тільки могли нести його ноги. Розділ тридцятий. Гекова розповідь У неділю вранці тільки но почало розвиднятися. Гек видерся на гору і постукав до старого валійця. домі ще спали. Але це був сторожкий сон, бо всі ще не встигли заспокоїтися після нічної пригоди. З вікна спитали, хто там? Гек відповів зляканим голосом Будь ласка, впустіть, це тільки я, Гекфін. Перед цим іменем, хлопче, двері нашого дому завжди відчинені, вдень і вночі. Просимо до хати. Дивно було чути ці слова безпритульному хлопцеві. Ніколи ще він не чув таких приємних слів. Він не міг пригадати, щоб хтось сказав йому просимо до хати. Двері відімкнули, і гек увійшов. Йому дали стілець, і старий, і його сини нашвидко одягалися. Ну, хлопче, я думаю, що ти дуже голодний. Сніданок буде готовий зараз, не турбуйся. А ми з хлопцями сподівалися, що ти переночуєш у нас. Я страшенно злякався, пояснив гек, і накивав п'ятами. Як ви почали стріляти з пістолетів, я побіг, що було духу, і не зупинявся цілих три милі. А тепер я прийшов, щоб довідатися про все і навмисне вдосвіта, бо не хотів зустрітися з тими чортами, хоч би вони були й мертві. Бідолахо, тобі кепсько було цієї ночі, та й вигляд у тебе змучений. Але для тебе готове ліжко. Коли поснідаєш лягай. Ні, хлопче, вони не вбиті, шкода. Бачиш, як воно вийшло. Ми добре знали, де їх схопити, бо ти нам розповів. Отож ми підкралися до них близенько». Зупинилися кроків за п'ятнадцять, навколо темно, хоч в око стрель, і от, що б ти подумав? Раптом чую, що от-от чхну просто нещастя. Хотів я вдержатись, але дарма мусив чхнути чхнув, чхну щосили. Я йшов попереду, тримаючи пістолет на поготові. І тільки я чхнув, як ці мерзотники гайнули із стежки в кущі. В кущах зашаруділо, а я гукаю своїм вогонь, хлопці. І стріляє туди де шаруділо. хлопці теж. Але мерзотники кинулись стікати через ліс. Ми за ними. Здається, ми навіть і не поранили їх. Вони відстрелювались, але кулі їхні просвистіли мимо. Коли затихли їхні кроки, ми спустилися вниз і підняли на ноги констеблів. Вони зібрали людей і оточили берег, а як тільки розвиднеться, шриф зробить облаву в лісі. Мої хлопці теж підуть. Добре, якби ти міг описати нам вигляд тих мерзотників. Це дуже допомогло б знайти їх, але ти, хлопче, мабуть, не міг побачити їх у темряві. Ні, я побачив їх у містечку і пішов на зерці. Чудово. То скажи, скажи ж хлопчику, які вони з себе. Один із них це глухонімий іспанець, що бував у нашому місті разів два, а другий у лахмітті така огидна пика. Годі, хлопче, ми знаємо цих людей. Бачили їх якось у лісі. Вони тинялися біля будинку вдови, а як помітили нас, утекли. Ідіть, хлопці, скажіть це шерифові поснідати встигнете й завтра. Сини в одразу ж пішли. Коли вони виходили з кімнати, гек скочив і вигукнув Будь ласка, не кажіть нікому, що я бачив їх. Прошу вас. Гаразд, коли ти просиш, геку, але тобі всі були б вдячні за те, що ти зробив. Ой, ні, ні. Будь ласка, не кажіть. Коли хлопці вийшли, старий валієць сказав Вони не скажуть, і я не скажу, але чому ти не хочеш, щоб про це довідались? Гек не пояснив нічого, крім того, що він уже знає занадто багато про одного з тих людей, і не хоче, щоб той знав, що він знає, і що, коли б той чоловік дізнався, то неодмінно убив би його. Старий ще раз пообіцяв додержувати таємниці, а все таки спитав А як тобі спало на думку стежити за цими людьми, хлопче? Вигляд у них був підозрілий, чи що? Гек мовчав, придумуючи обережну відповідь. Нарешті сказав Та бачте, у мене гірка доля, так принаймні всі кажуть, і я не можу заперечувати проти цього. Отож іноді я не сплю ночами, все ходжу вулицями та думаю, як би його почати нове життя. Так було й минулої ночі. Я не міг заснути, ну й блукав по вулиці, думаючи про ці справи, а було вже опівночі. Коли я дійшов до того старого складу цегли біля корчми Товариство тверезості, я став біля муру й думаю і раптом бачу біжать повз мене двоє чоловіків і щось несуть під рукою. Я подумав, що крадене. Один курив, а другий хотів прикурити. От вони зупинилися біля мене, і сигари освітили їхні обличчя. Тут я й побачив, що більшість з них глухонімий іспанець. Я його пізнав по білих бакенбардах. А другий був оцей похмурий чорт у лахмітті. Невже ти міг побачити лахміття при світлі сигари? Це на хвилинку збентежило гека, потім він сказав то не знаю, але начебто побачив. Ну і що ж? Вони пішли, а ти? А я за ними так, так воно і сталося. Я хотів дізнатися, що вони затівають. Я йшов за ними аж до самого паркана вдови, до перелазу. Зупинився в темряві і почув, як у той обірваний благає завдову, а іспанець клянеться, що він спотворить її обличчя. Ну, то я вже це казав вам і вашим двом. Що таке? Глухонімий казав? Гек зробив другу жахливу помилку. Він усяко намагався, щоб старому й на думку не спало, хто такий був цей іспанець, але його язик робив йому всякі каверзи. Гек кілька разів пробував викрутитися. Але старий весь час пильно дивився на нього, і гек заплутався. Нарешті валієць сказав Мій хлопче, не бійся мене, я ні за що в світі не займу й волосинки на твоїй голові. Ні, я захищатиму тебе, так захищатиму. Цей іспанець не глухонімий. Тепер ти цього не можеш приховати. Ти знаєш щось про цього іспанця, але не хочеш розповісти. Довірся мені, скажи, в чому річ, я не зраджу тебе, будь певен. Гек хвилинку подивився в чесні очі старого, потім схилився і прошепотів йому на вухо. Це не іспанець, це Джо!» Валіць мало не впав зі стільця. Ну, тепер усе зрозуміло, сказав він. Коли ти говорив про обрубані вуха і вирізані ніздри. Я думав, що ти це сам вигадав, задля прикраси, тому що білі люди не мстяться у такий спосіб. Але індієць це, звичайно, зовсім інша справа. За сніданком вони розмовляли, між іншим старий розповів, що, перш ніж піти спати, він з синами взявши ліхтаря, оглянув паркан та всі місця навколо перелазу, щоб побачити, чи нема там крові. Крові там не було. Але вони знайшли величезний клунок. З чим? Коли б слова були блискавками, то й тоді вони не могли б швидше злетіти з пополотнілих уст гека. Він широко розплющив очі, затамував подих, чекаючи на відповідь. Старий зупинився, теж витріщив очі, мовчав три секунди, п'ять секунд, десять, і потім відповів Клунок з грабіжницькими інструментами. Та що з тобою? Гек відкинувся на спинку крісла, рідко, але глибоко дихаючи. Він був радий. Валієць подивився на нього пильно, зацікавлено і, зрештою, сказав Так, низку грабіжницьких інструментів. Це тебе начебто заспокоїло, але чого ти боявся? Що ти гадав, ми знайшли? Гека було загнано на слизьке, пильні очі старого стежили за ним. Гек віддав би все на світі, щоб придумати добру відповідь, але нічого не спадало йому на думку, а пильний погляд дедалі глибше западав йому в душу. І, не маючи часу, як слід зважити свою відповідь, гек відчайдушно прошепотів Я думав, що ви знайшли підручники для недільної школи. Бідолашний гек був занадто пригнічений і не міг посміхнутися, але старий розреготався так голосно й весело що затрусилося все його тіло і нарешті сказав, що такий сміх, як гроші в кишені, бо позбавляє від витрат на лікарів. Бідолахо, додав старий, ти такий блідий і змучений. Тобі, мабуть, зовсім погано. Не дивно, що ти втратив рівновагу, але воно минеться Відпочинь і поспи, тобі зразу полегшає, сподіваюсь. Гекові прикро було думати, що він пошився в дурні і мало не зрадив себе. Адже зрозумів же він з розмови волоцюг там біля паркану вдови, що в клунку, який вони несли з корчми. Проте він не знав цього напевно ось чому згадка про знайдений клунок так його збентежила. Так, зрештою, він навіть був радий, що таке сталося. Тепер він, безперечно, знав, що це був не той клунок, отже йому нема чого хвилюватися. Все начебто тепер ішло як слід. Скарб мав бути досі в номері другому. Волоцюги будуть спіймані й ув'язнені сьогодні ж, а вони з Томом зможуть захопити золото цієї ночі, не боячись нікого. Щойно вони поснідали, хтось постукав у двері. Гек поспішив сховатися, бо зовсім не хотів, щоб хтось думав, ніби він має якийсь зв'язок з нічними подіями. Валієць впустив до себе в кімнату кілька леді і джентльменів. Серед них і вдову Дуглас і помітив, що купка жителів іде нагору, щоб подивитися на місце події. Отже, новина вже стала відома. Валієць мусив розповісти гостям пригоди цієї ночі. Вдова була невимовно вдячна йому за свій порятунок. Ні слова про це, пані. Я інший, що йому ви, мабуть, зобов'язані більше, ніж мені й моїм хлопцям, але він не дозволяє мені сказати його ім'я. Ми ніколи б і не прийшли туди, коли б не він. Звичайно, всі так зацікавилися цим, що майже забули про головне, але валієць тільки роздражнив цікавість гостей, рішуче відмовився розкрити таємницю, і завдяки цьому їхня цікавість незабаром передалася всьому місту. Коли гості дізналися про всі подробиці, вдова сказала Я заснула, читаючи в ліжку, і весь час спокійно спала. Чому ви не прийшли збудити мене? Ми вирішили, що не варт, навряд, щоб ті мерзотники повернулися, адже вони загубили свої інструменти, і навіщо було будити вас, щоб налякати вас до смерті. Крім того, мої три негри до ранку стояли на варті біля вашого будинку вони тільки но повернулись. Прийшли нові відвідувачі і протягом двох годин старий раз у раз повторював своє оповідання. Цього ранку, зважаючи на канікули, в недільній школі навчання не було. Проте всі рано зібралися в церкві, скрізь тільки й говорили про страшну нічну подію, розповідали, що досі не знайшли ніяких слідів злочинців. Коли проповідь закінчилася, дружина судді течера підійшла до місіс Гарпер і сказала Чи ж моя Бекі спить цілий день? А втім, я так і знала, що вона втомиться до смерті. Ваша Бекі? Так. Місіс Гарпер здивувалася. Хіба ж вона не ночувала у вас? Ні. Місіс Течер зблідла і сіла на церковну лаву. Саме в цей час повз неї приходила тітка Полі, жваво розмовляючи з приятелькою. Добрий ранок, місіс Стетчер, сказала тітка Полі. Добрий ранок, місіс Гарпер. А мій хлопець знову загубився. Мабуть, мій Том залишився вчора ввечері у когось із вас, а тепер боїться прийти до церкви. Доведеться з ним поквитатись. Місіс Течер похитала головою і ще більше зблідла. У нас його не було, відповіла місіс Гарпер, теж починаючи турбуватись. Тітка Полі помітно схвилювалась. Джо Гарпер, ти бачив мого Тома сьогодні вранці? Ні. А коли ти бачив його востаннє? Джо спробував пригадати, але, напевно, сказати не міг. Люди перестали виходити з церкви. Всі зашепотіли і схвилювалися. розпитували дітей і молодих учителів. Усі вони сказали, що не помітили, чи були Том і Бекі на пароплаві, коли всі поверталися додому. Було темно, нікому й на думку не спало спитати, чи не загубився хтось. Нарешті якийсь юнак бовкнув, що, очевидно, вони лишилися в печері. Місіс Тетчер знепритомніла. Тітка Полі ридала, ламаючи руки. Тривожна вість переходила з уст в уста. Від купки до купки, від вулиці до вулиці, за п'ять хвилин уже несамовито калатали дзвони, і все містечко було на ногах. Подія біля будинку вдови Доглас відразу стала такою незначною грабіжників відразу забули, сідлали і відв'язували човни. Пароплав готувався до відплиття, і через півгодини двісті чоловік рушили річкою і сушею до печери. Весь день містечко здавалося вимерлим, так воно спустіло. Багато жінок одвідало за день тітку Полі і місіс Стечер, намагаючись утішити їх. Жінки плакали разом з ними, а це було краще, ніж усякі слова. Всю довгу ніч містечко чекало новин, а коли настав ранок, від шукачів надійшли тільки такі слова Пришліть більше свічок, пришліть харчів. Місіс Стечер згоря мало не збожеволіла, тітка Полі теж. Суддя течер раз у раз присилав з печери бадьорі записки, сповнені надії, але його слова не давали йому тіхи. Другого дня на світанку старий валіць повернувся додому, вкритий лоєм, глиною і дуже втомлений. Гек усе ще лежав у ліжку, його трусила пропасниця. Лікарі були в печері, а тому доглянути хворого прийшла вдова Дуглас. Вона казала, що дбатиме про нього, який би він не був добрий чи поганий. Або ні тенісе все таки він Боже створіння, не кинути ж його без нагляду. Валієць сказав, що й гек має добрі риси. Перед обідом купки змучених людей почали повертатися до містечка, але ті громадяни, у яких ще залишалося хоч трохи енергії, вели і далі розшуки. Розповідали, що були досліджені найвіддаленіші закутки печери, в які ніхто раніше не заходив, що будуть розшукувати і далі, не пропускаючи жодного закапелка й розколини. Що час од часу бачили десь вогники, а в лабіринті коридорів і в темних проміжках печери відгукувалась луна від голосів та пострілів з пістолетів. В одному місці, далеко від тієї частини печери, яку відвідують туристи, знайшли написання на скалястій стіні кіптем свічки слова Бекі і том, а поблизу валявся закапаний лоєм клаптик стрічки. Місіс Течер пізнала стрічечку і розридалась над нею. Вона казала, що це остання пам'ять про її дитину і ніщо не може бути дорожчим за цю стрічечку, бо це остання річ, яка була на живій Бекі перед її жахливою смертю. Інші розповідали, що іноді в печері блимало далеке світло, і тоді шукачі несамовито гукали і бігли до того місця, але завжди розчаровувалися дітей там не було, то горіли вогні інших шукачів. Так минуло три жахливі дні і три жахливі ночі, все містечко нарешті впало в безнадійний відчай, у кожного робота валилася з рук. Навіть щойно зроблене викриття, що власник корчми товариства тверезості потай тримав спиртні напої, не справило майже ніякого враження на людей, хоч факт був страхітливий. Коли гекові стало легше, він обережно завів розмову про корчму і, нарешті, спитав, боячись найгіршого, чи не знайшли чогось у корчмі товариства тверезості, поки він хворів? Так, сказала вдова. Гек підскочив у ліжку, дико виблискуючи очима. Що, що таке знайшли? Спиртні напої, горілку, корчму закрили. Лягай, дитинко, як ти мене налякав? Одне тільки мені скажіть, одне тільки, будь ласка, хто знайшов Том Соєр? Вдова залилася сльозами. Тихше, тихше, дитинко, тихше. Я вже казала, тобі не можна так багато розмовляти. Ти дуже, дуже хворий. Отже, нічого, крім спиртних напоїв, не знайдено. Коли б там були гроші, це щинило б величезний переполох у місті. Значить, скарб втрачений назавжди, втрачений назавжди. Але чого це вона плаче? Дивно, здається, чого б їй плакати. Ці думки важко ворушились у гека в голові і так утомили його, що він заснув. Вдова сказала собі Ось він і спить, бідолаха, Том Соєр знайшов, коли б хто небудь знайшов самого Тома Соєра. У небагатьох є ще впертість і сили шукати твого Тома Соєра. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.